Глава представництва ЄС в Україні Матті Масіка закликав Росію негайно звільнити затриманих кримських татар в окупованому Криму. Він вимагає припинити переслідування та залякування жителів окупованого півострова. Засуджуємо неодноразові масові затримання кримських татар Росією. Нещодавно було затримано 31 особу, серед яких жінки та діти. Усі затримані мають бути негайно звільнені, а переслідування та залякування в незаконно анексованому Криму мають припинитися. В окупованому Сімферополі ввечері 23 листопада силовики затримали активістів, які прийшли до будівлі ізолятора тимчасового тримання, щоб зустріти адвоката Едема Сімідляєва, який вийшов на волю. Окупанти затримали 31 людину, зокрема 10 жінок, журналістів та кореспондентів Кримської солідарності, які мали при собі прес-карти. Згодом 15 кримсько-татарських активістів було заарештовано від 12 до 14 діб, нібито за порушення громадського порядку.